Уже майже місяць проєкт «Квадрат» успіху тримає глядачів телеканалу «Лтава» у напрузі. Адже тепер доля учасників залежить не лише від журі, а й від результатів СМС-голосування. Юлія Дігтяр, Валерій Кучерявий, Наталія Мироненко, Микола Нос змагалися за голоси глядачів упродовж тижня. І ось результат. Третім суперфіналістом, зібравши найбільшу кількість смс-ок, стає Валерій Кучерявий. Він проходить до наступного етапу конкурсу. Хотів би я виразити свою вдячність всім тим людям, які підтримали мене, які повірили в мене. Я надіюсь, що я у суперфіналі їх не підведу. Я навіть не сумнівалася, що буде саме цей суперфіналіст, тому що він дійсно гідний цього почесного місця. Я, звичайно, не засмучуюся, адже в мене ще все попереду. Важливо це завжди співати з відкритою душею і щиро. Тому, я думаю, це глядача якраз приваблює. Я дуже хотіла і я дуже навіть горда, що я є учасник «Квадрату успіху». Також у прямому ефірі відбулося знайомство з останньою четвіркою фіналістів. Андрій Хмара, Олеся Фаліна, Владислава Лисенко, Валерія Петько зізнаються, що мріють знайти свого глядача. Телеглядач повинен сам вирішувати, хто йому сподобався, і відправляти за того учасника, хто йому сподобався. Прямые эфиры – это без права на ошибку, это всегда интересно, щекочет нервы, адреналин, так что все мне нравится. Трішки хвилюючи, це все не кожного дня, ти приходиш на прямі ефіри, а я взагалі сьогодні перший раз, так все трошки цікаво, трошки незвично. Це творчість, це люди, які займаються тою ж справою, що й ти, це професіонали, це однодумці. Це щастя бути разом з такими людьми. Хтось із них, може, знайде своє, і ще, може, піде, хтось буде, може, і оперу співати, не знаю. Але от поштовх дали, а люди розберуться. Місце у суперфіналі залишилося лише одне. І кому воно дістанеться, дізнаємося наступної неділі у прямому ефірі на телеканалі «Лтава». Нагадаємо, вокальну боротьбу у суперфіналі продовжують Олександр Сидоренко, Марія Хишко і Валерій Кучерявий. Ми вітаємо Валерія Кучерявого з тим, що він наш став третім суперфіналістом. Ну і попереду нам залишилося дізнатися ім'я четвертого суперфіналіста. І вже наступної неділі суперфінал. Отже, я думаю, що наступна неділя буде не менш захопливою, емоційною, так що не пропустіть. Усі суперфіналісти сьомого сезону представлять на розсуд журі та глядачів свою другу пісню, яку вони запишуть у телевізійній студії «Лтави».